якуті мандарина міститься більше 85% води, все інше складають цукор, пектини, мінерали, вітаміни групи В, А та, безумовно, С, ефірні масла і флавоноїди. В мандаринах ніколи не буває пестицидов. Просто пестициды не уживаются вместе с лимонной кислотой, которая находится в мандаринах. Але не тільки м'якоть мандарина корисна. Важливі речовини містяться і в тій начебто несмачній білій сіточці, від якої ми очищаємо мандарин. Проте вона приховує органічні кислоти, каротин та глікозиди, що благотворно впливають на стан стінокровоносних судин. Мандариновая кожура, которая может быть частью горькой настойки, активно используется как противогельминтное средство, а также средство для улучшения работы желудочно-кишечного тракта. Мандарини використовують при лікуванні астми і бронхітів. Це добре відомий протизастійний та протинабряковий засіб. Мандарини підвищують апетит, покращують обмінні процеси і є чудовим антидепресантом. При вживанні в їжу цитрусових перед людиною часто постає питання користі і шкоди, адже вони є сильними алергенами, особливо запашні плоди. Для того, щоб організм зміг прийняти користь мандаринів в повному обсязі, слід запам'ятати деякі факти щодо вибору цих фруктів. Якщо вони глянцеві і надто привабливі, то швидше за все плоди, які втратили свіжість, натирали воском для додання товарного вигляду. Краще їх не їсти. Та й з очевидними плямами їх так само купувати не варто. Даже при длительном хранении в холодильнике их положительные свойства, их уникальный состав с повышенным содержанием витаминов группы С, В, ПП и так далее не уменьшаются в течение нескольких месяцев. Доставляйте собі радість цими маленькими помаранчевими смачними фруктами і насолоджуйтеся тим, що подарувала природа.